Да, мы не делали спорт. Да, мы такого никогда не делали. Никогда не делали. А де друга зараз? Да зараз буде. Тобі треба було сюди заїхати на машині, відправити скарбування, забрати часті оружия і подвіжку так. Наступний раз так і зроблю. Я тобі рекомендую нормальні тему. А вот и прошу всех спрашивать.